На календарі 24 лютого, середа. Сонце зійшло о 6 годині 42 хвилини, захід о 17 годині 29 хвилин. Щербатий місяць у Діві та Терезах, йде 17-та місячна доба. За народним календарем 24 лютого відзначається Власів день. Прийшов Власів день, прийшли власівські морози, останні, що завершують зиму. На Власів день намагалися взагалі не працювати, щоб уберегти худобу. На Власія виставляли на 3 ранкові зорі на мороз усіляке насіння, а потім використовували їх при посіві. А ось якою буде погода 24 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 24 лютого 2016 року у Миколаєві та області хмарно. Синоптики обіцяють дощ. Вітер південно-західний 2,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 748 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 93%. Миколаївщина температура плюс 6, а в день плюс 9. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 4, плюс 6, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 6, плюс 10. Це був прогноз погоди, бережіть себе, на все добре!